Пистанда для подопечных Вардана Минася. Хитарян повертает назад. Знову Мкоян. І вже передача вперед, вже непогано. А ось тут пас у штрафний майданчик не проходить. Сьогодні важко, як я вже казав. 4-0, а може і програти кому завгодно. Тому чекати, щось прогнозувати від збірної Вірменії дуже важко. Причому не факт, що збірна буде грати більш світу під керівництвом Чезаре Пранделі. Продемонстрували впевнений футбол, а по-іншому й бути не могло. Тут, напевно, головним опонентом вважався спочатку саме збірна Данії. Ми зустрічалися зі збірною Вірменії, і далеко не завжди ці зустрічі були приємні. Здавалося, команда нижче класом, але команда, яка дуже часто у нашої збірної відбирала залікові пункти. Сподіваємося, що сьогодні цього не станеться для нашої збірної у поєдинку проти поляків у Харкові. Там віримо тільки у перемогу, звичайно ж. А от вірмени, старі знайомі нашої збірної. І тоді ще цей голкіпер Роман Березовський захищав ворота. Ветеран з ветеранів. Тут навіть італійці, особливо на європейській арені. Пам'ятаємо фіналістів Євро 96-го року. Та й взагалі команду, яка дуже часто діставалася плей-офф, раунди плей-офф Євро. Каргорова. Щось нам так і не показує. Відбулася заміна чи ні? Верхівці турнірної таблиці доволі несподівано для багатьох. І заслуги у цьому голкіпера збірної Болгарії Ніколая Михайлова немає. Штрафний, це шанс. Це шанс для збірної Вірменії, це шанс. Слід очікувати, напевно, на прямий удар. Ось він цей постріл, але на виконання ще один удар. Ще один постріл, але всі три удари якимось невдалими виходять у Генрі Хангхітаряна. Але він допрацьовує до останнього, при цьому фолить гравець Дортмундської Борусії. В таких поєдинках дуже висока і таких матчів було дуже багато. Хітарян на фланзі проти трьох опонентів. Це логічно, це нормально, що проти такого гравця, такого класу буде одразу... Повторі ми це яскраво бачили. Відповідь збірної десятка команди Вардана Мінасяна на ударну позицію. І знову йому заважають. Пам'ятаємо, що за меж штрафного майданчика ще одного разу намагався пробити. Геворка. Можливо, раніше треба було віддавати цей пас. Купа обманних рухів, але купа обманних рухів, які ні до чого не призвели. Порівнювати за позицію, все ж таки, так, є у Фіорентини Борха Валєра. Класний гравець, технічний, з прекрасним пасом іспанець. Але от є у нього один мінус, це він полюбляє, звичайно, потримати м'яч у себе, коли можна набагато раніше віддати передачу. Погратися у сьогоднішньому матчі. А так швидкий. На своїй бровці дуже старанно працює Гевор Казарян. Ну і слід відзначати, звичайно, Шараза Узбеліза. Узбеліза. Непомітно, а до завершення підходить перша половина зустрічі. Рівна гра у всіх відношеннях, у всіх контекстах. Багато боротьби, як це і очікувалось. Ну і перший матч, який проходив у Болгарії, коли команда Пеньо виграла мінімально 1-0, як я вже казав, з купою жовтих та купою, став прикладом, дав зрозуміти всім, що ці команди не поступлять між собою, у них буде відчайдушна боротьба від напруги, від накалу. Передача в один дотик, падіння! Вилучення та забитого м'яча. Можемо згадати момент у того ж Озбіліса, коли він за меж штрафного майданчика пробував, а врятував ворота. Зараз ще один удар! Вище воріт. Ось так!
розпочин. І вкотре, врятувавши свою команду, а як це робить вже багато-багато років Роман Березовський. Немає офсайду, моменту збірної вірм. А ми казали з вами, що другий тайм на нас очікує просто шалений. Хітарян віддає передачу, вихід сам на сам, треба забивати, удар, рятує! Класно виконавця, який може штрафний виконати, що він вже прекрасно продемонстрував наприкінці першого тайму, який взагалі на фланзі чудово відпрацьовував, та й найкращий. Ще одна червона. Ну, якщо вже за повторі, зараз наживо, потім у повторі, особливо другий тайм. Ну і, звичайно, останні хвилини першого. Моментів вистачає, карток вистачає, голи красиві. Що ще потрібно для того, щоб отримувати насолоду від класного футболу? Чим, в принципі... Ганесян по флангу, простріл на місці. Владислав Стоянов зайняв. Зараз, коли на ще одного гравця стало більше у збірної Вірменії, відповідно, на ще одного меншого. Зараз удар повз ворота. І на ще одного менше. Знову ж таки парадоксально, але ми вже про це казали. Збірна Болгарії в 10-х набагато краще виглядала, ніж у повному складі. Зараз в 9-х команда грає. Вже декілька хвилин грає в 9-х. Для збірної Болгарії. І вона останні хвилини тільки захищається. Це і зрозуміло. Хітарян. Навісна передача. Простріл. Березовський під оплески трибун забирає м'яч і розпочинає атаку збірної Вірменії. Хітарян тягне його, може віддавати праворуч на фланг. Ні, в один дотик на Мовсісяна. Мовсісян повертає, повертає невдало. Техніки приборкати м'яч, інколи просто швидкості. Але поки що все, що для нього створюють півзахисники, Юра Мовсісян марнує. Тоді... Ганесян по флангу. Простріл кутовий. Кутовий для збірної Вірменії. Хітарян виконується. За таких умов, звичайно, сьогодні господарям просто потрібно перемагати. Але, щоб зачепитися за другу сходинку, не просто другу сходинку, а є і жовті. Феноменальний другий тайм. Феноменальне завершення першої половини. Зачепитися за м'яч та розпочати атаку, не випустивши його за лінію поля. Так і є. Казарян. По флангу віддає на партнера. Той мчить. Можна віддавати швидше у центр. Ні, на Мовсісяна. Пас! Мовсісян! 2-1! Можливість команді Мінасяна набрати 12 балів, наздогнати збірну Данії. Але збірна Данії свій поєдинок ще проведе. Зараз момент. Можна вже остаточну крапку у матчі ставити. Удар! Стоянов врятує ворота. Ще одна спроба! Вище воріт! Просто якимось дивом м'яч не влітає у ворота. Хітарян. На досвіді притримав. Віддав на партнера. Головне,